Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Школярі поверненню за парти радіють, зізнаються, на дистанційному навчанні добре, проте скучили за живим спілкуванням з однокласниками та вчителями. Мені зазвичай більше подобалось навчатися в школі, тут компанія, більше друзів. Дома сидіти сумно, коли ти один, не бачиш ні однокласників, нікого. Як вийшла на навчання, то потрібно всім приділяти однаково, урокам уваги. Але вийшла, тому що скучила за своїми дорогими однокласниками. Якось веселіше так. У цій школі 75% учнів повернулися до очного навчання завдяки тому, що зробили ремонт якісного укриття на випадок повітряних тривог. Укриття має 4 кімнати. Кожні кімнати обладнані меблями, де можуть розміщуватись учні. Дана кімната – це кімната, де розміщується початкова школа. В першу зміну перші, другі класи, другу зміну розміщуються треті, четверті класи. По укриттю є 12 світильників автономних. Якщо вимикається живлення, у нас 4 години світло в приміщеннях є. Укриття школи має площу близько 700 квадратних метрів і дає можливість розмістити понад 1000 людей. У нас укриття має 2 входи, 2 виходи, один аварійний вихід. Навчання відбувається в 2 зміни, що дає можливість розмістити в укритті всіх учнів, які перебувають в закладі. Ремонт у шкільному укритті зробили відповідно до вимог ДСНС. Сховище має засоби пожежогасіння, аптечки, баки питної води та запас їжі. 2 таких ємності запасу технічної води, яка, до речі, автоматично спрацьовує на закачування води і, відповідно, може працювати без загального електроживлення. На початку навчального року вчителі та учні пройшли обов'язковий інструктаж, як діяти у разі сигналу повітряної тривоги, а батьки підписали згоду щодо виходу дітей на офлайн-навчання. В разі виникнення тривоги до початку уроків кожний учитель, це правило номер 1, повинен чітко знати кількість учнів, які в нього присутні зараз на уроці. Потім в разі тривоги швидко ми збираємо свої речі, абсолютно все, і верхній одяг, і всі речі, які є на парті, і кожний клас знає, через які саме двері ми спускаємося в укриття. На ремонт шкільних укриттів Вінницька міська рада витратила 160 мільйонів гривень. Тож наразі 80% закладів освіти міста обладнані ними. У 29 установах капітальний ремонт підвалів ще триває. Вони уклали угоди про використання сховищ сусідніх освітніх закладів громади. Анастасія Голошевець, Вікторія Ворущак, Вінниця, 5 канал.